Herzlich willkommen nach Kiew, Theater auf der linken Seite des Dnipro. Theaterstück Bad Road von Natalia Voroschbit und Regie Tamara Trunova ist fast einzige Theaterstück, der über Krieg in der Ukraine spricht und ist auf der größten Bühne, Theaterbühne in der Ukraine geäußert. Мене попросила заповнити анкету, так я могла описати себе, свою зовнішність, якісь особливі прикмети. Я Наташа, і мені вже 40. У мене гострий ніс, красиві карі очі, тонкі губи, маленькі груди, що ще. Було багато причин їздити на схід. Я їздила з Георгом Жино, робили ми виставу в місті Миколаївка з підлітками, які пережили ось недавно війну, і там звільнене містечко було, і діти були травмовані, ми робили з ними документальну виставу. Дуже багато спілкувалася з місцевим населенням. В той же самий час я писала сценарій для фільму художнього «Кіборги». Це про бої в Донецькому аеропорту. Я теж багато для цього фільму збирала інтерв'ю у військових. Їздила в військові частини, там були консультанти. І матеріалу набралось набагато більше внутрішнього, ніж потрібно було для фільму чи для вистави. Тобто я не знала, мене настільки тоді схвилювали в цей досвід, ці подорожі, я стільки людей зустріла, стільки історій. І мені хотілося кудись їх, кудись щось ще зробити, щось ще написати про це, бо вони мене переповнювали. І якраз тоді театр Royal Court, Ліз Доджсон, дізнавшись про мій цей досвід, вона замовила мені п'єсу, просто сказала, пиши, що хочеш, пиши про свої поїздки на Донбас. І так народилась п'єса. Є таке відчуття, що ми трошки звикли до того, в чому ми живемо, а тоді це було дуже так, наче відкрита рана. І я шукала текст для постановки і написала Наташі Ворожбит у месенджер, чи немає в неї нової якоїсь п'єси. Вона тоді відповіла мені, що п'єса зараз в роботі, в процесі, але вона така, що її не поставлять точно в жодному театрі України. Це мене дуже заінтригувало, звичайно. Я отримала текст, прочитала його і зрозуміла, що я хочу робити це, щоб там не було, і шукати площадку для втілення цієї творчої громадянської, громадської, да, мети текст. І я почала тихенько і легенько пропонувати саме п'єсу «Погані дороги», бо мені здалося, що ми просто можемо не встигнути сказати вчасно якісь важливі речі. Так страшно, коли ти так сильно любиш, так сильно хочеш і нічого. Warum tobt der Krieg im Osten der Ukraine? Der hat das Leben zehntausenden Menschen zerstört. Aber Theater spricht so schüchtern darüber. Почуття жахливі, почуття безпорадності, незахищеності і такого втраченого раю, да? Втраченого Едему, і, до речі, образ якого і внесений саме у виставу «Погані дороги». Світла, така тепла зі стисненим повітрям кімната, в якій пахне дитинством, яку я, наприклад, я відчуваю, що я втратила її назавжди, і щодо відчуття себе як частини певного суспільства, яке має однакові думки щодо для мене очевидних питань. І, в принципі, це мою цю безпорадність і таку відчуття крихкого льоду, тонкого льоду, на якому ми всі стоїмо, підтверджує і політична ситуація, яка на сьогоднішній день є в Україні,
І рейтинги, соцопитування, мені здається, що ці кордони, які кресляться між нами, очевидно чи неочевидно кожного дня, дистанціюють одне нас від одного, і я боюся, що за якийсь певний час, можливо, навіть дуже короткий, ми зовсім перестанемо сприймати, приймати іншу позицію, працювати з іншою позицією, давати собі роботу, бачити і чути іншу людину. От таке в мене відчуття. Я когда в Харькове училась, по этой дороге на выходные домой моталась. И тогда пломбы из зубов выскакивали. А теперь все говорят: война. Були дуже полярні відчуття, що більше всього мене, так би мовити, збентежило. Це і романтизація війни, і романтизація військових. Це дійсно якісь сильні, мужні люди, які захищають Україну від російської агресії. А з іншого боку, я бачила, як людей ця війна травмує, калічить і витягає не тільки кращі риси, а й найгірші. Як людина швидко втрачає людське таке обличчя, поняття гуманізму, як ну, дійсно ж не секрет, що під час війни виникає багато мародерства, насилля, стосунки цивільних і військових, це теж дуже важлива тема, коли ти не знаєш, кому вірити, хто правий, хто винний, і люди розгублені, темні, налякані, і мені було цей жаль такий, ну було дуже шкода людей, які там. Я в евакуації, ти думала, з ума сойду. Вроді море, капець, як тяжко. А домой вернулась. Иду по городу, слышу, стреляют. И мне так хорошо стало. Я дома. Выйдет с машины! Eine rhetorische Frage stellt sich. Ist das Theater ein Ort der Ruhe von der harten Realität? Точніше, я вважаю, що там драматург, письменник, будь-хто, хто займається там сучасним мистецтвом, він не може працювати не в контексті історичних подій, того, що відбувається в цей час у світі. Мені здається, це неможливо ігнорувати і просто бути митцем і робити там щось абстрактне, ну це, на мій погляд, просто гріх, особливо в такі часи. Ну, театр – це не розважальний майданчик, який повинен глядача виключно заспокоювати і розважати. Це теж моє глибоке переконання. І, ну як? Ти ж людина, ти ж маєш думати, ти ж не живеш десь на Марсі. Ця ж війна може тебе торкнутися так чи інакше, чи чогось твоїх з близьких. Ти повинен про неї пам'ятати і щось робити для того, щоб, наприклад, зупинити її. Але хоча б думати про неї. Театр має заставляти глядача думати, відчувати свою співучасть якусь. Тобто, що це не просто моя галюцинація або моє таке, знаєш, моє таке тонке, таке жіноче серце, яке не може витримати цього. Справа не в тім. Справа в тім, що це з мого боку дуже щира спроба проговорити ситуацію так, як я її бачу. Не кон'юнктурно, не так, щоб мене запросили показати цю виставу на з'їзді якихось парламентарів, не так, щоб мені дали за це державну нагороду, а так, щоб мене, можливо, навіть обходили стороною.
Бо, як ми бачимо у сучасному суспільстві, щиру думку, думку не дуже приємну, думку не дуже безпечну, нівелюють і роблять вигляд, що, що її не існує, або що ти просто, ну, схибила людина, і ми маємо перечекати просто, коли вона отямиться і до нас повернеться, повернеться до нашої думки і відречеться від своїх. Але цього не станеться, і мені здається, що важливо, щоб зараз виникали все ж таки різні тексти про ситуацію, в якій ми живемо, і щоб театри були сміливими до різних думок, і щоб глядач був відкритий бачити, чути і сприймати щось, можливо, протилежне від того, як бачить ситуацію він. Можно я буду есть картошка? Я же видела, какими ты голодными глазами на меня смотрел! Я зараз не в тебе тело твоего человека мажи, а ты до мене А ты хочешь, чтобы я к нему сейчас лезла? У Вити было очень хорошее тело, но сейчас оно меня не заводит. Что-то тело без головы меня не заводит. Витя! Vielleicht sind wir diejenigen, die im postsowjetischen Raum leben und für die andere Interaktion Kunst mit dem Krieg gewohnt. Подводка всем укропам, которых я завалил, говорю такой родителям. Я вашего сына убил, что он весил, почем кило? А ты, кстати, во сколько остановился? Теряешь человеческие лопли! Зато на родине я герой. Моей маме вручать такую повестку, мол, типа, ваш сын в розыске, то, что убил 30 украинских военнослужащих общим весом 2100 килограмм. А мама что? Es gibt viele Männer und viele Frauen in diesem Stück. Aber doch, wie sagte Mara Trunova, diese Geschichte ist über eine Frau im Krieg. Wer ist diese Frau? Wie sieht sie aus? Existiert sie in Realität? Я була чоловіком, чи таку саму п'єсу написала, чи не таку. Судячи з того, що я жінка, це можна назвати жіночим поглядом. Але я б скоріше сказала, що це погляд не військової людини на війну. Не треба за мене молитися, ти неправильно молишся. Ти за маму молилася, вона умерла, і всі, за кого ти молилась, умерли. Не молись за мене! Думаю, що це погані дороги жіночої ініціації. Жінки, така спроба очищення від стереотипного сприйняття суспільства і спроба скинути власні стереотипи щодо сприйняття себе. В армії жінкам дуже важко, я так думаю, тому що потрібно постійно самостверджуватися з одного боку. Їх сприймають як таку обузу, вони, ну, це ж відома Річкові кажуть, от я буду тебе рятувати замість того, що... У нас не все, як в сказці про Джульєту, все проти нас, а ми проти всіх. А то у мене перший. Ти весь такий герой. Ти розповідаєш історії про війну, про Донецький аеропорт, предмет мого дослідження. Малюєш на серветці позиції ворога. Wie kann Theater über den Krieg sprechen? Для мене вистава складається з двох частин. Це перша історія і решта історії. І я вибудовувала таким чином, що ті люди, які супроводжують героїню в першому епізоді, це люди, яких вже не існує, люди, які вже померли, і яких вона вивозить з зони конфлікту в власному серці, в власній голові, в власній пам'яті, які тепер будуть супроводжувати її все життя, бути таким чорно-білим колом навколо неї і звучати цими голосами, яких вже немає. І решта вистав це як пригадування, коли вона була, коли вона бачила ці історії, чи коли вона брала ці інтерв'ю. Це таке, наче
ну, люди вийняті з-під землі, які востаннє можуть прожити, пригадати ту історію, після яких їх не стало. І якщо комусь здається, що їх це не стосується, і вони помиляються. Ця війна може прийти він до кожного, на жаль, в будь-яку країну. Це ми теж ніколи не очікували, що в нас таке станеться. І тому не треба закриватися і думати, що це десь далеко. Це по сусідству.